Красилівська міська рада прийняла програму «Бюджет участі», в рамках якої виділила 500 000 гривень на реалізацію ідей місцевих жителів. Тому зараз, з 1 листопада, вони починають прийом заявок. Можна подавати свої ідеї, розроблені проекти, але треба уважно читати вимоги, програму, щоб точно ваші проекти відповідали тим вимогам, які ставить міська рада. До кінця листопада, я так розумію, що вони вже будуть знати переможців. І на початку грудня, за словами представників міської ради, вони вже обіцяли озвучити переможців. Але реалізовувати ці проекти будуть наступного року, тому що кошти заклали в бюджет наступного року. Відповідно, є час підготовитися як до подачі заявок, так і до реалізації проєктів.